Вітаю в ефірі «Файного ранку». Час новин. У студії працює Марія Котенко. Об 11:30 у Тернопільському міськрайонному суді продовжать слухати справу щодо вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької. Попереднє засідання було 28 листопада. Тоді рідні вбитої вимагали 2 мільйони гривень моральної компенсації. Засідання перенесли на сьогодні, бо 28 листопада обвинуваченого у вбивстві Андрія Горбатюка на засіданні не було через хворобу. Хлопець був у Чортківському слідчому ізоляторі і під час засідання з ним спілкувались через відеоконференцію. Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення тримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода та Тарас Бондарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психіатричної експертизи хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують 4 пункт 2 частини 115 статті Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Сьогодні о 16:30 у Тернополі на театральному майдані відкриють різдвяну шопку, а о 17-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста, розповіла прес-керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Шопка там традиційно, в якій будуть живі овечки, тобто це традиційна різдвяна шопка. Священнослужителі різних конфесій, вони освятять шопку, після цього о 17-й годині буде вже запалення вогнів новорічної ялинки. Далі, після запалення вогнів, буде концертна програма, яка триватиме орієнтовно до 19-ї години за участі колективів, тернопільських колективів, а вже після, вже вечірній час, буде тривати укротека, тобто це вже буде дискотека для тих, хто хоче вечірній час просто погуляти біля різдвяної ялинки. Також буде передача в цей час вифлеємського вогню з пластунами традиційно щороку. Висота головної новорічної ялинки міста – 18 метрів. Цього року вона з новими гілками та частково з новою ілюмінацією. Вона сяятиме не лише жовтими і синіми, а різними кольорами. У тернопільській школі номер 28 відкрили соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид». Там навчатиметься 60 дітей із масиву «Сонячний». До відкриття соціально-спортивної школи відремонтували спортзал вартістю 1,5 мільйона гривень, 500 тисяч – кошти з міського бюджету та мільйон – держсубвенція. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка 28-ї школи Лілія Вавринів. У відремонтованому спортивному залі 28-ї школи відкривають соціально-спортивну школу. Тут безкоштовно гратимуть у футбол і баскетбол 60 дітей віком від 5 до 14 років, розповідає директорка Лілія Вавринів. За її словами, діти також матимуть додаткові заняття з англійської мови. Соціально-спортивна школа, вона має на меті займатися з дітьми пільгових категорій. Має на меті забрати дітей з вулиць, забрати дітей від гаджетів. Тут з ними займаються спортивні проводять заняття, з ними займаються соціальні педагоги, психологи. За потребами батьків можуть займатися англійською мовою. На базі нашої школи може виховувати і розвивати близько 60 дітей. То більше 40 дітей є дітьми нашої школи, тому що школа наша є велика. Юрій Паласюк тренує учасників секції футболу. Діти поділені на три категорії. Категорія А – це наймолодші діти. Це перший, третій клас, Б-категорія, відповідно, п'ятий, восьмий, і старші діти – це категорія С. Третьокласник Станіслав Васусь розповідає, чому відвідує секцію футболу. Я люблю цей вид спорту, тому що там круті футболісти, я завжди таким хочу бути. А це показові ігри секції з баскетболу. Сюди записались 50 дітей, розповіла тренер Наталія Осів. Yeah.
Соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид» відкрили у 4-му навчальному закладі міста. Цей проєкт реалізувала громадська організація «Епіцентр дітям» та «Фонд Реал Мадрид», повідомив Ярослав Нестерович. У нас всього три точки на Україні. Першу ми розпочали в Тернополі, зараз відкрили три школи на Хмельниччині, три школи на Київщині. Працює два тренери по футболу і два тренери по баскетболу. Ми дітей одягаємо, екіпіруємо, годуємо, ну і займаємося повністю, займаємося дозвілля їхнє. Такі соціально-спортивні школи працюють у Тернопільській школі номер 4, у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 та у Великогайвській школі, повідомив новинам Ярослав Несторович. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.